Вареники під обстрілами, з важкої артилерії, пухнасті антистреси, а весь день із жартами. Українські військові знаходять приводи для радощів навіть на фронті. Одним настрій піднімає борщ, іншим – розпаковка сала, а третім – палаючий ворог. Ми зібрали відео військових про їхні будні. Чим вони живуть, що їдять і як жартують. Далі в сюжеті. Ранковий лись. Далі за графіком руханка. Тепер підкріпитись. Варим борщ. У перерві між боями наші захисники встигають навіть ліпити вареники, а ще зробити пюре. Але замість товкачки – підручні засоби. Це що таке? Це граната чи що? Це пюрешка. У польовому меню і олів'є. Вкусна олів'єшка, Сань. Що, даємо, скажу. Та найбільше радіють наші ось таким смачним розпаковкам. Наркотики прийшли в окопи. Нерідко нашим військовим доводиться їсти ось під таку мелодію. Ну, отак ми і обідаємо. Обідають і під музику наживо. Ось так, у деокупованих населених пунктах ЗСУ зустрічають українці. Українських воїнів супроводжують і пухнастики. З ними і у вогонь, і у воду. А цей хвостатий уже рветься в бій. А цих малих посвятили в десантники. Десант? У нас з'явився десантник. Трусики морд. Граната! А це українська антистресова насадка на бронежилет. З таким і бойові задачі легше виконувати. Тактична насадка на бронежилет. Вдруг у тебе стреси такі. Зразу легше. Музиканти на трембітах вітають непроханих гостей і бажають їм гарної забави. 3, 2, 1. Якщо треба кудись доїхати, на деяких маршрутах курсує маршрутка ЗСУ. Подейкують, вона невидима. Ти теж з полтинника забули здачу передати, да? Там здача з полтинника буде? Наші військові смажать орків на позитиві. Короче, в той момент, коли командир попросив дати йому блокнот і ручку. Зараз. По-любому буде доволен. Зарплата 100 тисяч, а ти живеш в ямі, б**. Не можеш хату сі нормально сняти, на ні? Після важкого дня банні процедури. Баня наша. Баня. І, звісно, ніхто не забуває про пухнасте військо. Разом до перемоги. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий. До якого періоду будете воювати? Поки будемо стояти.